Про літак, що впав за селом під час війни, у Привітові на Житомирщині знає кожен мешканець від старого до малого. Я ніколи не бачила розбитих самолітів, тільки по кіно і по програмах, і в книжці. А цікаво, що в нас таке є на селі. Павло Олександрович уперше почув про літак іще в дитинстві від своєї матері. Під час Другої світової тут підбили кілька радянських літаків, і один упав у місцевий ставок. Один льотчик упав тут з парашутом на колгоспі у нас. То інші кажуть, живий був. Ну, поки туди до нього, значить, він вже помер. А другий, видно, залишився у самоліті. Дід розповідав, що він сидів на цьому літаку зверху і спилював верхнє крило. І навіть бабусі гребінці зробили такі. Ну, це все ми знаємо. Після війни намагалися витягти літак із багна, але тодішня техніка не впоралася. 72 роки. Тому спробу повторили члени пошукової організації з Києва. Павло Олександрович показав їм, де слід шукати бойову машину. Чоловік проводить на історичне місце нашу знімальну групу. Щоб туди попасти, це болото у нас, тому потрібна спеціальна екіпіровка. В ній можна втонути. Це хімічні такі комплекти. Тепер можна йти працювати. Ось так у суцільному багні за будь-якої погоди уже тиждень пошуківці частина за частиною піднімають на поверхню рештки розбитого літака. Либо це пікіруючий бомбардувальник П-2, либо СБ-2. Якщо це П-2, то у нього було 6 баків, 3 ми вже підняли. Сергій Білоконь захоплюється пошуковими роботами вже 20 років, але бойовий літак розкопує вперше. Похоже, що тут лежав стрілок. Стрілок там... Вступилась знизу і направлення стрільби було впереді, тобто це вже сам непосередньо дно. А ось найстрашніше серед уламків знаходять рештки членів екіпажу. Дві людські долі вмістилися у ці поліетиленові пакети. Руки, фрагменти черепної коробки, тобто позвонки чоловічі. В другий день ми знайшли фрагменти ног. Саме екіпаж цікавить їх понад усе. Літак і відкопують, аби ідентифікувати загиблих льотчиків. Потрібно дізнатись модель повітряного судна і його бортовий номер, аби з'ясувати їхні імена. Хто був в екіпажі, налічує, хто погиб, хто спасся, і якщо спасся, то дальніша судьба льотчика. І ось пошуковці натрапляють на неймовірну деталь. Екіпаж літака міг бути жіночим. Про це свідчать знайдені елементи одягу, взуття невеликого розміру та шкіряні рукавиці. Пальці дуже перчаток. Екскаватор підіймає на поверхню черговий кубометр із дна. І тут неабияка знахідка. Заливна горловина, по всій видимості, бак. На крилі стояла ця частина. На металевій пластині викарбувана зірка 1940-й, рік випуску та номер деталі. Та дістатися далі не вдається. Виритий котлован постійно заливає вода. Натикаємося на очередні остатки цього самоліта. В частності, ви слышите, що щось масивне знаходиться тут, то що потрібно буде піднімати, дивитися в дальнейшем. Тобто робота продовжується. Подивитися на розкопки щодня сходяться місцеві мешканці. Вони горді за свій історичний об'єкт і сподіваються, що частину літака їм таки залишать для шкільного музею. Навіть невеличкий елемент цього літака, це вже буде потім нашим дітям розказати, внукам розказати, вже буде про що. Місцеві всіляко допомагають експедиції. Агрофірма надала пошуківцям житло і проспонсорувала дороговартісну роботу сучасного екскаватора. Які там затрати не будуть, але ми поможемо. Все, що роблять ці хлопці, це свята справа. Сьогодні знайти людину, знайти родину, перезахоронити – це дуже велике. Пошуковці не припиняють копати, доки не дістануться двигуна, номер якого відкриває всі таємниці. А потім працювати доведеться з архівами. І тільки коли рештки ідентифікують і захоронять, а уламки літака роз'їдуться музеями, ентузіасти візьмуться за наступні об'єкти.